Розділ 29. ЕГОЦЕНТРИчне Упередження. На жаль, не можна просто пояснити, хто така Джей Кей Ролінг Ти повинен побачити її сам. Наукові попередження, як зазначив Льоша, теорії емпатії з 27 го розділу. Мовляв, для симуляції мозку інших ми використовуємо власний, не є відомим науковим фактом, наявні докази вказують на це, проте ми ще не проаналізували мозкові механізми і не довели цього, а ще безчасові формулювання квантової механіки, згадані в 28 розділі. Такі елегантні, що я здивуюся, якщо фінальна теорія міститиме час, проте це також ще не підтверджено. Останнім часом Герміону, коли вона чула, як інші діти обговорюють її і Гаррі. І, підслухана зранку в душі розмова морак і падми, стала останньою краплею в доволі великій цеберці. Вона почала думати, що зробила жахливу помилку, вляпавшись у суперництво з Гаррі Потером. Якби вона просто трималася від нього подалі, то могла б залишитися Герміоною Крейнджер найяскравішою академічною зіркою Гогворцу, що заробила для Рейвенклову більше очок, ніж будь-хто інший, не такою відомою, як хлопчик, що вижив, проте знаною за свої заслуги. Натомість хлопчик, що вижив, нажив собі суперницю з навчання, і так трапилося, що її звуть Герміона Грейнджер. Що ще гірше, вона пішла з ним на побачення. Спершу думка про роман із Гаррі здавалася їй привабливою. Вона читала такі книжки, і якщо хтось у Гокворці й був кандидатом на любовне захоплення героїні, то це, очевидно, Гаррі розумний, веселий, відомий, іноді лячний. Тож вона змусила Гаррі піти з нею на побачення, і тепер вона стала його любовним захопленням. Чи ще гірше, одним із пунктів меню для його вечері. Того ранку Герміона була в душовій кабінці і майже ввімкнула воду, як ззовні почулося хихотіння. Вона підслухала слова морак мовляв, навряд чи цій маглородці вдасться перемогти жіневро візлі. А падма у відповідь припустила, що Гаррі Поттер може вирішити, що хоче обох. Ніби вони не розуміли, що дівчата вибирають серед пунктів меню, а хлопці борються за них. Та насправді ображало навіть не це. Ображало те, що коли один із тестів професорки Макгонегел вона склала на 98 балів, то всі балакали не про Герміону Грейнджер і її найвищу в класі оцінку. Суперниця Гаррі Поттера здобула на 7 балів більше за нього. От що стало новиною, опинившись зблизька до хлопчика, що вижив, ти стаєш частиною його історії і не маєш більше власної. Герміоні якось подумалося, що їй варто просто відступити. Та це було б надто сумно, але вона хотіла повернути те, що випадково віддала, взявши на себе звання Гарріної суперниці. Хотіла знову бути окремою особистістю, а не третьою його ногою. Невже це так багато? Важко вибиратися з ями, необачно в неї впавши. Байдуже на оцінки, хоч які високі, байдуже навіть на досягнення, варті окремого оголошення під час вечері. Це означатиме лише, що вона знову кидає виклик Гаррі Поттерові. Але їй здавалося, що вона знайшла вихід. Дещо, про що ніхто не подумає як про черговий хід проти Гаррі? Це буде складно, це суперечитиме її природі, їй доведеться боротися з кимось дуже злим, і доведеться попросити допомоги в декого навіть злішого. Герміона підняла руку, щоб постукати в ці жахливі двері. Завагалася. Вона вирішила, що поводиться по дурному і підвела руку трохи вище, ще раз спробувала постукати, але рука так і не торкнулася дверей. Однак ті самі розчахнулися. Ой, лишенько. протягнув павук, що мастився посередині свого павутиння. Невже вам так важко втратити один єдиний бал квірела, міс Грейнджер? Герміона застигла з піднятою рукою, заливаючись рум'янцем. Так, важко. Ну, міс Грейнджер, я змилуюся над вами, сказав злий професор Квірал. Вважайте, що ви його вже втратили. Ось я позбавив вас важкого вибору. Ну, хіба ви не вдячні? Професора Квірал, спромоглася пискнути Герміона. У мене ж багато балів, вірила, чи не так? Безсумнівно, проте вже на один менше. Жахливо, правда? Лише уявіть, якщо мені не сподобається причина вашого візиту, ви ризикуєте втратити ще п'ятдесят, можливо, я зніматиму їх один за одним за одним. Герміона почервоніла ще сильніше. Ви справді злий! вам це колись казали? Міс Грейнджер, загрозливо промовив професор Квірл. небезпечно робити такі компліменти людям, що наразі їх ще не заслужили. Вони можуть засоромитися від власної недостойності і вирішити втнути щось гідне вашої похвали? То про що ви хотіли зі мною поговорити, міс Грейнджер? У четвер після обіду Герміона й Гаррі зручно влаштувалися в невеличкому закутку бібліотеки, оточивши себе квієтусним полем, щоб можна було спокійно порозмовляти. Гаррі лежав на животі, спираючись ліктями на підлогу, а головою на руки, і змахував подеколи ногами в повітрі. Герміона майже потонула в куди більшому за неї м'якому кріслі, скидаючись на начинку в цукерці. Гаррі запропонував був спершу проглянути тільки назви всіх бібліотечних книжок, відтак, щоб Герміона прочитала зміст кожної з них. Герміона подумала, була, що це геніальна ідея, такий підхід до бібліотеки вона ще не застосовувала. На жаль, цей план мав деякі прогалини вони обоє були рейвенкловцями. Герміона читала книжку, магічна мнемоніка. Гаррі скептичний чарівник. Кожен гадав, що робить виняток лише цього єдиного разу. Жоден ще не усвідомив, що вони не здатні дочитати назви всіх книжок хай як сильно намагатимуться. Тишу їхнього невеличкого закутка раптом порушили два слова, що їх ніби витерло з Гаррі. О, ні. Ненадовго запала мовчанка. Не може бути. Сказав він тим самим голосом. Герміона почула безпорадне гарряне хихотіння і відірвалася від своєї книжки. Гаразд, що там у тебе? Я щойно дізнався, чому ніколи не можна запитувати візлі про їхнього родинного пацюка. Це справді жахливо. Мені не варто сміятися, я погана людина. Так, твердо заявила Герміона, погана. Розкажи мені. Добре. Але спершу передісторія. Тут є цілий розділ про теорії змов щодо Сіріуса Блека. Ти пам'ятаєш, хто це, так? Звісно, відповіла Герміона. Сіріус Блек був зрадником, другом Джеймса Потера, що видав Волдемортові захищений дім Поттерів. Виявляється, у тому, як він потрапив до Аскабану, було чимало, скажімо так, незвичного. Блека не судили, а відповідальним за його арешт був не хто інший, як молодший міністр Корнеліус Фач, що потім став чинним міністром магії. Герміоні теж це здалося трохи підозрілим, чим вона й поділилася. Гаррі знизав плечима, лежачи на підлозі й дивлячись у книжку. Підозрілі речі трапляються постійно, а конспірологи завжди знайдуть за що вхопитися. Але ж без суду. Запитала Герміона. Це сталося відразу після поразки темного лорда, серйозно промовив Гаррі. Панував неймовірний хаос, а коли Аврори знайшли блека, той стояв посеред вулиці, покісточки в крові реготав. Двадцятеро свідків розповіло, як він убив був друга мого батька, Пітера Петігру і ще дванадцятьох перехожих. Не те, щоб я схвалював відсутність суду над Блеком, але ж ідеться про чарівників. Це не більш підозріло, ніж не знаю, усі ті деталі, що на них вказують люди, сперечаючись про вбивцю Джона Кеннеді. Хай там як Сіріус Блек це Лі Гарві Освальд Чаклунського світу. Існують найрізноманітніші теорії змов щодо того, хто насправді замість нього зрадив моїх батьків, і один із фаворитів Пітер Петігру. І тут усе ускладнюється. Герміона захоплено слухала. Але до чого тут родинний пацюк візлі? Чекай, зараз дізнаєшся. Ось після смерті Петік роз'ясувалося, що той був шпигуном світла, не подвійним агентом, а просто деким, хто винюхував інформацію. Йому це добре вдавалося ще з підліткового віку. Навіть у Гокварці він мав славу людини, що вміє дізнаватися всілякі таємниці. Отже, теорія зимови ґрунтується на припущенні. Що ще в школі Петігру став незареєстрованим анімагом з якоюсь маленькою формою, завдяки чому непомітно всюди нишпорив і підслуховував розмови. Головна проблема успішні анімаги рідкісні, тож украй малоймовірно, що хтось зміг це зробити у такому юному віці, а тому мій батько й Блек, звісно, також були незареєстрованими анімагами згідно з цією теорією, згідно з нею ж. Петігру самотужки вбив 12 перехожих, набув своєї маленької, анімагічної форми й утік, і Майкл Шермер стверджує, що тут є чотири додаткові серйозні проблеми. По перше, крім моїх батьків, тільки Блек знав, як обійти захисні чари їхнього будинку. На цих словах Гаррін голос дещо посуворішав. По друге, Блек ймовірніше підозрюваний, ніж Петігру. Ширилися чутки, як ще в Гогварці він ледь не призвів до смерти іншого учня, до того ж навмисно, а ще він походить із дуже бридкої чистокровної родини. Сама Балатриса Блек це його двоєрідна сестра. По третє, Блек був у 20 сильнішим бойовим магом, ніж Петігру. хоч і не настільки розумним. Дуель між ними скидалася б на дуель між професором Квірелом і професоркою Спраут. Петігру, мабуть, не встиг би навіть витягти пагличку не те, що сфабрикувати якісь докази, як того вимагає теорія змови. І по-четверте, Блек стояв посеред вулиці й реготав. Але Пацюк, нагадала Герміона, так, ну якщо коротко, то Біл Візлі вирішив, що Пацюк його молодшого брата Персі й був анімагічною формою Петігру. У Герміони відпала щелепа. Так. Провадив далі Гаррі. Складно уявити лихого Петігру, що потай животіє як пацюк у ворожій чаклунській родині. Він радше б зачаївся з мелфоями, чи, ймовірніше, десь на Карибах після пластичної операції. Хай там як Біл вирубує свого молодшого брата Персі. Паралізує, і захоплює пацюка і розсилає купу сов із повідомленнями про надзвичайну ситуацію. О, ні. вирвалося з Герміони. І якось йому вдається зібрати Дамблдора, міністра магії і головного Аврора. Не може бути. вигукнула Герміона. І, звісно, діставшись до нього, вони вирішили, що Біл божеволів, проте однаково застосували до пацюка Веріта з окулум. Просто на всяк випадок. І кого ж вони виявили? Герміона аж умирала від цікавостей. Пацюка. Молодець. Візьми собі печивку. Отже, вони притягнули бідолашного біла візлі до лікарні святого Мунку. Там з'ясувалося, що це звичайний напад шизофренії. Таке просто трапляється з деякими людьми, особливо з порубками у віці, якими ми б назвали студентським. Хлопець щиро вірив, що йому 97 років, він помер був і через залізничну станцію вирушив назад у часі, вселившись у себе молодого. Він чудово зреагував на антипсихотичне лікування і вернувся до нормального життя. І тепер все добре, крім того, що теорії змов щодо Сіріуса Блека обговорюють значно менше, а родину візлі ніколи не розпитують про їхнього пацюка. Герміона безпорадно хихотіла. Це справді жахливо, їй не варто сміятися, вона погана людина. Чого я не розумію? сказав Гаррі, коли їхнє хихотіння вщухло. То це чому Блек кинувся вистежувати Петігру, а не просто якнайшвидше втік? Він не міг не розуміти, що його шукають аврори. Цікаво, ті дізналися його мотив, перш ніж кинути до Аскабану? Щому люди завжди мають проходити через юридичну систему і суд, навіть ті, чия вина не зумовлює жодного сумніву. Герміона не могла не погодитися. Невдовзі Гаррі вже дочитав свою книжку, тоді як вона здолала лише половину своєї. І хоча її книжка була значно складніша, ніж Гарріна, Герміону однаково пройняв сором їй довелося повернути магічну мнемоніку на полицю. І відтягнути себе від неї, адже майже настав час пережити найстрашніший урок Гогвардсу польоти на мітлах. Дорогою Гаррі склав їй компанію, хоча до його власного заняття лишалося ще півтори години, ніби реактивний винищувач, що супроводжує сумний гвинтокрил до місця його останнього спочинку. Хлопець тихо й співчутливо побажав їй удачі. І вона вийшла на зелені поля лихої долі. Було чимало вереску, майже падінь, жахливих зіткнень зі смертю, землі, що розміщувалася геть не там, де їй годилося, сонця, що засліплювало очі, галасливої морак, менді, яка вважала, що завжди непомітно тримається поруч, щоб стигнути впіймати Герміону, якщо та раптом впаде. Герміона знала, що інші учениці сміялися з них обох, але ніколи нічого не сказала Менді, бо справді не хотіла померти. Минуло десять мільйонів років, перш ніж заняття закінчилося, а вона знову вернулася на землю, де до наступного четверга їй і було місце. Іноді їй снилися жахи, що кожен день був четвергом. Чому всі мусять навчатися цього, якщо повнолітніми вони зможуть потрапити куди завгодно за допомогою явлення, флучеле та ключів? Було для Герміони цілковитою загадкою. Насправді, дорослі не мали жодної потреби літати на мітлах, це просто нагадувало примусову гру у вибивали на фізкультурі. Принаймні Гаррі вистачало гідності, щоб соромитися своїх польотних успіхів. Декілька годин по тому вона зустрілася в навчальній залі Гафалпафу разом з Анною, Сюзен, Ліною і Меган. Професор Флитвік надиво боязки, як навчителя. Запитав був, чи не завдасть їй надто великого клопоту зовсім трішечки допомогти цим чотирьом із їхнім домашнім завданням і щарів, нехай вони й не з Рейвенклову. Герміону аж розпирали гордощі. Вона взяла аркуш пергаменту, заляпала його дещо чорнилом і розірвала на шматочки, які зіжмакала й розкидала по столі. Їй вистачило б і просто зіжмаканого паперу, але так це більше скидалося на сміття, що на початках допомагало тренувати очищувальні чари. Герміона нашорошила вуха й очі. Гаразд, тепер спробуйте. Еверто, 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 еверто. Герміона засумнівалася, чи вдалося їй помітити всі помилки. Спробуйте ще раз, будь ласка. За годину Герміона дійшла таких висновків перший, Ліна і Меган були, так би мовити, недбалими, але якщо попросити їх докласти зусиль, то вони дослухаються. Друге, Анна і Сюзен зосереджувалися і старалися навіть занадто. Аж доводилося підказувати їм пригальмувати, розслабитися й обміркувати дії, а не просто щосили намагатися. Дивно було думати, що ці дві невдовзі будуть у неї. І третє їй сподобалося допомагати гавелпавцям. У всій їхній навчальній залі панувала доволі радісна атмосфера. Вийшовши на вечерю. Вона побачила, що хлопчик, що вижив, чекає на неї за читанням книжки. Це їй лестило, та водночас трішки непокоїло. Складалося враження, ніби Гаррі не розмовляв із жодною людиною, крім неї. А ти знав, що в Гафлпафі є метаморфологиня? запитала Герміона дорогою до великої зали. Вона може робити своє волосся червоним, тобто не рудим, як у візлі, а червоним, як знак стоп. А коли вона облилася гарячим чаєм, то обернулася на чорнявого хлопця, доки знову себе не опанувала. Справді круто, неуважливо відповів Гаррі. «Ем, Гарміоно, просто уточню ти ж знаєш, що завтра останній день, щоб записатися до військ професора Квірела, так? Так, до військ злого професора Квірела. Сердито кинула Герміона, хоча Гаррі, звісно, і гадки не мав чому. Герміону, він не злий, роздратовано заперечив Гаррі. Він трохи темний, а ще цілковитий слизернець. Це не те ж саме, що бути злим. Гаррі Поттер знаходив речам забагато слів. Ось у чому його проблема. Йому б пішло на користь, якби він просто розділяв усе світ на добре й погане. Професор Квірел викликав мене наперед класу і звелів вистрелити в когось. Він мав рацію, розсутливо мовив Гаррі. Вибач, Герміоно, але мав. Слід було вистрелити в мене. Я не заперечував. Не можна навчитися бойової магії, якщо відмовлятися практикувати справжнє закляття на справжніх противниках. Крім того, тепер ти добре справляєшся на спарингах, чи не так? Герміоні було лише дванадцять, тому вона не могла висловити те, що знала, не могла дібрати слів, що переконали б Гаррі. Професор Квірл вибрав дівчинку, викликав її наперед і звелів вистрілити в однокласника без жодної на те причини. Байдуже, чи мав він рацію, що їй треба цього навчитися. Професорка Макгонекел ніколи б так не вчинила. Професор Флитвік ніколи б так не вчинив. Навіть професор Снейп ніколи б так не вчинив мабуть. Професор Квірел був злим. Але вона не могла дібрати слів і знала, що Гаррі ні за що їй не повірить. Герміону, я розмовляв зі старшокласниками. Професор Квірел може виявитися єдиним компетентним професором захисту за всі наші сім років у Гогварці. Все інше можна надолужити пізніше. Якщо ми хочемо навчитися захисту, то маємо зробити це цього року. Учні, що запишуться на факультативні заняття, дізнаються купу всього, незрівнянно більше, ніж міністерство вважає за потрібне для першокласників. Ти знала, що ми вивчатимемо закляття патронус у Січні. Закляття патронус? здивовано вигукнула Герміона. Її книжки стверджували що це одні з найсвітліших відомих чарів, зброя проти найтемніших істот, що спрацьовувала тільки від щирих позитивних емоцій. Вона не очікувала такої науки від злого професора Квірела, чи що він їй організує. Адже Герміона й уявити не могла, що сам він здатен застосовувати це закляття. Так, підтвердив Гаррі. Зазвичай учні вивчають це закляття лише в п'ятому класі, а то й пізніше. Проте професор Квірел каже, що міністерську програму складали балакучі флоберів'яки, а здатність накладати патронус залежить радше від емоцій, а не магічної сили. Він вважає, що більшість учнів робить куди менше, ніж може насправді, і запевняє, що цьогоріч це доведе. А Гаррі говорив про професора Квірела з шанобливим трепетом у голосі. Як і завжди? Герміона йшла далі, стиснувши щелепи. Взагалі то я вже записалася, тихо зауважила вона. Зранку, з усіх цих причин, як ти й сказав, запрігся, тягни, як то кажуть. До того ж, Герміона не збиралася програвати. А якщо вона хотіла виграти, то мусила навчатися. То ти будеш у військах? У Гарріному голосі зненацька з'явився запал. Це чудово, Герміоно. Я вже отримав список солдатів, проте впевнений, що професор Квірел дозволить взяти ще одного, чи обміняти. Я не збираюся до твого війська, різко обірвала його Герміона. Вона знала, що це припущення мало сенс, та однаково роздратувалася. Ну ж не до дракомелфоя, закліпав Гаррі. Отже. Ти хочеш бути у третьому війську, хоча ще невідомо, хто там стане генералом. Він звучав здивовано й трохи ображено, і вона не могла йому дорікати. Проте, звісно, дорікала, адже насправді це Гаррі був усьому винен. Але чому не в моєму? Подумай, зірвалася Герміона. Можливо, щось їй зрозумієш. Вона пришвидшила ходу і залишила позаду остовпілого Гаррі. Професор Квірел, промовив драко якомога офіційніше, я вимушений оскаржити призначення Герміони Грейнджер генералкою третього війська. О. Професор Квірел недбало й розслаблено сперся на спинку крісла. Ну, то оскаржуйте, містере Мелфой. Грейнджер непридатна для цієї посади. Професор Квірел задумливо постукав пальцем по щоці. Саме так, так і є. Ще щось. Професор Квірл, втрутився Гаррі Поттер, що стояв поруч із драко. З усією повагою до багатьох видатних академічних талантів міс Грейнджер, а також балів Квірела, що вона їх чесно заслужила на ваших заняттях, її особистість не відповідає потребам військового командування. Драко полегшало було, коли Гаррі погодився піти з ним до кабінету професора Квірела. І не лише через цілковиту очевидність, що той був улюбленцем на його заняттях. Драко також почав хвилюватися, чи Гаррі, бувай, справді не здружився з Грейнджер. Минуло вже чимало часу. Він досі не зробив наступного ходу проти неї. Та тепер усе йшло як треба. Погоджуйся з містером Потером. підтакнув драко. Її призначення генералкою перетворює все це на фарс. Різко, але не можу не погодитися з містером Мелфоєм, підхопив Гаррі. Якщо відверто, професор Квірл, готовності вбити в ній приблизно стільки ж, скільки в чашці митого винограду. Я й без вас помітив, м'яко відповів професор Квірл. Ви не повідомили мені нічого нового. Настала дракова черга, але далі розмова щось не клаїлася. Перш ніж прийти сюди, вони ґрунтовно обміскували всі ймовірні реакції, але такої не передбачили. Що взагалі можна сказати, якщо сам учитель підтвердив, що він уже знає всі наведені аргументи і однаково збирається скоїти явну помилку? Мовчанка затягнулася. Це якийсь хитрий план? повільно припустив Гаррі. Невже всі мої вчинки мають бути якимось планом? Невже я не можу сіяти хаос суто заради хаосу? Драко забракло повітря. Не на бойовій магії, спокійно й упевнено заявив Гаррі. Можливо, де інде, але не в класі? Професор Квірал повільно здійняв брови. Гаррі не на нього дивився. Драко затремтів. Що ж, видається, жоден із вас не подумав про одну дуже просту річ. Кого ж мені призначити, як не міс Грейнджер? Блеза Забіні», – негайно запропонував Драко. Ще варіанти. Здавалося, що професор Квірел розважається. Драко спершу спали на гадку Ентоні Кольштейн і Ерні Макмілан. А тоді його здоровий глузд збунтувався і завитував усіх бруднокровців та гафалпавців, хай як люто ті билися на дуелях. Натомість він просто запитав А що не так із забіні? Зрозуміло, протягнув Гаррі. А мені ні. Чому не забіні? Професор Квірел поглянув на Драко. Тому, що містере Мелфой. Неважливо, як сильно він старатиметься, йому ніколи не бути на одному рівні з вами чи містером Поттером!» Драко похитнуло від цього удару. Ви ж не вважаєте, що Грейнджер колись. Він робить на неї ставку, тихо пояснив Гаррі. Без жодної гарантії, навіть без хорошого шансу. Вона, напевно, ніколи не влаштує нам гідного бою, а якщо й влаштує, то тільки після місяців навчання. Проте вона єдина з нашого року, хто має бодай якийсь потенціал нас перемогти. Дракові руки смикнулися, але в кулаки не стиснулися. Заявити про підтримку, а потім передумати класичний маневр. Отже, Гаррі Поттер таки здружився, із Гренджер. з цього випливало. Але, професоре, знову заговорив Гаррі, Я хвилююся. Чи не стане Герміона нещасною на посаді генералки війська? Кажу це, як і її друг. Змагання може піти на користь драко й мені, однак те, що ви просите від неї, не зробить добра їй. Проїхали. Дружба з Герміоною Грейнджер робить вам честь, сухо зазначив професор Квірел. Особливо з огляду на те, що водночас ви товаришуєте з драко Мелфоєм. Оце так звитяга. А Гаррі раптом почав здаватися трохи знервованим, що мало означати, що він був куди знервованішим, і драко подумки вилаявся. Звісно, Гаррі не обдурить професора Квірела. І сумніваюся, що міс Грейнджер оцінить ваше дружнє занепокоєння. Вона сама хотіла цю посаду, містер Поттер. я її не просив. Гаррі трохи помовчав і зиркнув на Драко. У його очах змішалися жаль і пересторога, ніби він казав Вибач, я зробив усе, що міг, а ще водночас краще нам на цьому зупинитися. А стосовно її нещастя, професор Квірел легенько посміхнувся. Підозрюю, що вона впорається з викликами своєї посади набагато легше, ніж ви очікуєте. І влаштує вам гарний бій значно раніше, ніж ви думаєте. Гаррі драко скрикнули від жаху. Ви ж не будете давати їй порад, чи не так? приголомшено запитав драко. Я не погоджувався боротися з вами, долучився Гаррі. Посмішка на обличчі професора Квірела поширшала. Я справді пропонував дати міс Грейнджер кілька порад щодо її перших боїв. Професоре Квірел. вигукнув Гаррі. О, не переймайтеся. Вона відмовилася, як я й передбачав. Драко примружився. Заради Мерліна, містер Поттер, промовив професор Квірел. Невже вам ніхто ніколи не казав, що витріщатися неувічливо? Ви ж не збираєтеся таємно допомагати їй у якийсь інший спосіб. Уточнив Гаррі, невже я на таке здатен? Так. одночасно відповіли драко й Гаррі. Мене глибоко ранить ваша недовіра. Що ж, обіцяю не допомагати генералці Грейнджер у будь-який невідомий вам спосіб, а тепер раджу вам повертатися до своїх військових справ. Листопад наближається ще й швидко. Усі наслідки цієї ситуації Драко збагнув ще до того, як за ними зачинилися двері кабінету професора Квірела. Гаррі колись зневажливо згадував про людську всячину, і тепер вона стала його єдиною надією. Лиш би він не зрозумів, лиш би він не зрозумів. Нам варто просто першими атакувати це дівчисько Грейнджер і прибрати її з дороги. запропонував Драко. А розтрощивши її, зможемо спокійно змагатися між собою, ніщо нас не відволікатиме. Ну, це здається не дуже чесним щодо неї, чи не так? Лагідно заперечив Гаррі. А тобі, що до того? Вона ж твоя суперниця, правда тільки не кажи. у голосі залунала чітко підібрана недовірлива нотка. Що вона й справді почала тобі подобатися після такого тривалого суперництва. Бороніть мене, засновники. Що я можу сказати, Драко? Я просто маю природне відчуття справедливости, І Грейнджер також, знаєш, її уявлення про добро і зло непохитні, і цілком імовірно, що спершу вона атакує зло? Знаєш, ходити з таким іменем, як Мелфой, це ж просто напрошуватися. Прокляття. Гаррі, а ти хіба не хочеш боротися чесно зі мною? Ображено й трохи зверхньо запитав драко. Маєш на увазі відмовитися нападати на тебе тільки після того, як ти вже витратиш частину своїх сил на знищення Грейнджер? Навіть не знаю. Можливо, коли мені набридне просто вигравати, я спробую цю чесну штуку. Може, вона атакує тебе? Ти ж її суперник? Але я її дружній суперник. Гаррі лиховісно посміхнувся. Я купив їй гарний подарунок на день народження й таке інше. Ніхто так просто не псує стосунків із дружнім суперником, а псувати шанси свого друга на чесний бій. гнівно накинувся драко. Я вважав нас друзями. Дозволь перефразувати Грейнджер не вчинила б так із дружнім суперником. Але тільки через те, що готовності вбити в ній стільки ж, скільки в чаші митого винограду. Ти вчинив би? Ще як вчинив би? І знаєш що? Я теж прокляття. Якби це була п'єса, то грала б драматична музика. Одягнений у бездоганну мантію із зеленою облямівкою, герой з ідеально вкладеним білявим волоссям зустрівся поглядом із лиходійкою. Відверто зубата лиходійка спиралася на спинку простого дерев'яного стільця. Її неохайні каштанові пасма спадали на щоки. Вона зустрілася поглядом із героєм. Була середа, 30 жовтня. І перший бій відбудеться в неділю. Драко стояв у кабінеті генералки Грейнджер, приміщенні розміром із невеличкий клас. Драко не зовсім розумів, навіщо кожному генералові здався такий великий кабінет, йому б вистачило й просто стола зі стільцем. Та й навіщо їм це взагалі? Його солдати й так знали, де його знайти. Хіба що професор Квірал навмисне надав їм величезні приміщення, щоб підкреслити їхній статус, у такому разі дракон не мав нічого проти. Грейнджер сиділа, немов на троні, на єдиному стільці у протилежному від дверей кінці кабінету. Посеред кімнати між ними простягнувся довгий стіл. У кутках розмістилися ще чотири круглі столики. Але стілець був тільки один ген навпроти дверей. Крізь вікна на одній зі стін пробивалося сонячне світло, і волосся Грейнджер, вершечок якого зачепило променем, скидалося на блискучу корону. Було б чудово, якби драко міг повільно пройти вперед, але на заваді йому стояв стіл, який довелося обійти по діагоналі, а драматично гідно це зробити неможливо. Невже так і задумувалося якби йшлося про його батька, то, безперечно, так, але це була Грейнджер, тому, безперечно, ні. Сісти йому було ніде, а Грейнджер вирішила не підводитися. Драко ніяк не виказав своєї люті. Ну, містере драко Мелфой, — сказала Грейнджер, коли він підійшов. Ви просили авдієнції зі мною, і я милостиво її надаю. Що ви хотіли обговорити? Ходімо до маєтку Мелвоїв, ми з батьком хочемо показати тобі кілька цікавих заклять. «Ваш суперник Поттер, приходив до мене з пропозицією, Драко прибрав серйозного вигляду. Він не проти програти мені, проте вважає поразку від ваших рук занадто принизливою. Тому він хоче об'єднати сили зі мною і відразу вас знищити не лише в першій битві. А й у всіх наступних. У разі моєї відмови, Потер очікує, що я відступлю або виснажуватиму ваші сили, доки він атакуватиме вас усім своїм військом. Зрозуміло, Грейнджер видавалася здивованою. І ви хочете мені допомогти? Звісно, улесливо промовив драко. Його пропозиція здалась мені нечесною. Як мило з вашого боку, містере Мелфой!» Мені так прикро через те, як я розмовляла з вами раніше, нам слід бути друзями. Чи можу я називати вас дракі? У драковій голові залунали попереджувальні дзвоники. Проте залишалася ймовірність, що це вона серйозно. Звісно, якщо я зможу називати вас Гермі, Драко був доволі впевнений, що помітив, як смикнулося її обличчя. Хай там як. Провадив він далі. Я гадав, що непогано було б привчити Потера, напасти разом і розтрощити його. Але ж це буде нечесно щодо містера Потера, чи не так? запитала Грейнджер. Як на мене, все буде дуже чесно, він планував учинити так і з вами першим. Грейнджер суворо на нього дивилася. Це, можливо, подіяло б на якогось гафелпавця. Але не на Мелвоя. Ви вважаєте мене величезною дурепою, чи не так, містере Мелфой? Драко чарівно посміхнувся. Ні, міс Грейнджер. Але я подумав, що варто принаймні перевірити. Отже, чого ти хочеш? Ти збираєшся мене підкупити? Звісно, я підкину тобі галеон, а ти до кінця року нападатимеш на Поттера, а не на мене, згода? Ні, але можеш підняти ціну до десяти галеонів, і я атакуватиму вас обох однаково, а не лише тебе. Десять галеонів це великі гроші. Драко завагався. Не знала, що Мелфої такі злидарі. Драко витріщився на Грейнджер. Його охопило відчуття, що коїться щось дивне. Щось було не так. Саме ця відповідь не мала б лунати від саме цієї дівчини. Ну, марнотратством не розбагатієш, знаєш? Не знаю, чи відомо тобі, хто такі зубні лікарі, але мої батьки зубні лікарі, і будь що менше від десяти галеонів не вартує мого часу. Три галеони. сказав Драко, радше промацуючи ґрунт. Ні. Якщо ти взагалі хочеш рівного бою, а я не вірю, що Мелфой цінує рівний бій менше, ніж десять галеонів. Драко охопило відчуття, що коїться щось дуже дивне. Ні, відмовився він. Ні. уточнила Грейнджер. Ця пропозиція діятиме недовго, містере Мелфой. Ви впевнені, що ризик терпіти до кінця руку нищівні поразки від хлопчика, що вижив для вас прийнятний? Це буде досить принисливо для роду Мелвоїв, чи не так? Переконливий аргумент. Такий важко було відкинути. Проте ніхто ще не розбагатів, витрачаючи гроші попри відчуття, що все це підлаштовано. Ні. повторив Драко. До зустрічі в неділю. попрощалася Грейнджер. Драко розвернувся і покинув кабінет без жодного слова. Щось тут було не так. Герміоно. терпляче товкмачив Гаррі, ми маємо змовлятися одне проти одного. Ти можеш навіть зрадити мене. Це нічого не означатиме поза полем бою. Герміона похитала головою. Це було б негарно, Гаррі. Здається, зітхнув Гаррі, ти зовсім не розумієш духу цієї гри. Це було б негарно, так, саме так вона й сказала. Герміона не знала, чи ображатися їй, що Гаррі був про неї такої думки, чи непокоїтися, що переважно вона й справді поводиться аж надто зразково. Напевно, варто змінити тему. Хай там як, ти щось уже запланував на завтра, це ж. Вона різко затнулася, зрозумівши. Так, Гарміоно, дещо напружено, відповів Гаррі. Що завтра? Інтерлюдія. Колись у Чаклунській Британії 31 жовтня святкували Геловін. Тепер це був день Гаррі Потера. Гаррі відмовився був від усіх запрошень. Навіть від міністра Фаджа, яке могло виявитися дуже корисним із погляду майбутньої політичної підтримки, тому йому справді варто було зціпати зуби й прийняти його. Але для Гаррі 31 жовтня назавжди залишиться днем, коли темний лорд убив моїх батьків. Можливо, десь і відбувалася тиха й гідна поминальна церемонія, однак його туди не запросили. У Укворці був святковий вихідний. Навіть слизеринці не наважувалися носити чорне поза своїми підземеллями. Були особливі заходи, особлива їжа, а вчителі дивилися деінде, коли хтось бігав коридорами. Зрештою, це була десята річниця. Гаррі пробув увесь день у своїй валізі, щоб не псувати всім свято. Обідав батончиками, читав сумну наукову фантастику, не фентезі, і написав батькам значно довшого ніж зазвичай листа.